Шановні наші ветерани, найщиріші вітання вам з Днем Великої Перемоги. Перемоги з сльозами на очах. Перемоги в війні, яка забрала тисячі, мільйони людських життів. Яка викликає сум і спогади про страшні часи. Ми вам вдячні за наше сьогодення. Ми вам вдячні від всіх післявоєнних поколінь. Всім тим, хто приймав участь в воєнних діях. Всім тим, хто працював в тилу. І навіть тим, хто був дітьми і пережив на власні очі цю велику трагедію. Друга світова війна для світу була найжорсткішою. Найбільші людські втрати ми отримали за рахунок того, що фашизм хотів заграбувати весь світ. Дорогі друзі, давайте згадаємо всіх тих, кого сьогодні вже з нами немає. Особливо згадаємо тих, хто ще живі, дітей війни. Учасників бойових дій, Славутичі їх залишилось дуже мало. Низький уклін вам за наше щасливе майбутнє, за наше сьогодення, за наших дітей, за наших батьків врешті-решт. Згадайте своїх близьких, наберіть своїх близьких, зателефонуйте дідусю, бабусі, привітайте їх з цим святом, з великою перемогою. Для них це дуже важливо. Здоров'я всім, миру нам, злагоди, добробуту і щасливого, мирного майбутнього нашій країні. Святом, друзі!